Полудень на Чернігівській хвилі. Це програма «Полудень». Ви слухаєте Українське радіо «Чернігівська хвиля». Для вас продовжують працювати Андрій Соколов і Віктор Беляков. У ніч проти неділі ми перевели стрілки годинника на одну годину вперед. Є люди, які відчувають дискомфорт від цього, у них порушується, зокрема, сон. І саме про сон як частину нашого життя ми поговоримо сьогодні в ефірі. Гостя студії – лікар-невролог Юлія Томіліна. Пані Юлія, добрий день. Добрий день. Отже, перше запитання: чому деяким людям важко дається перехід на літній або зимовий час? І чи важливо, на який час переходити? Ну, насправді, тому, що наш біологічний годинник, він пов'язаний не лише з добовими коливаннями світлового дня, там, протягом доби чи протягом певного сезону, а й з тим, що в кожного з нас є ще свій так званий індивідуальний біологічний годинник. Він вже пов'язаний більше з психологічними особливостями, з фізіологічними, і тому вікові, навіть різні вікові категорії, вони можуть бути більш адаптивні чи менш адаптивні до переходу такого часу. Насправді, коли ми переходимо на зимовий час, все-таки там додає ця година. Вже сам сенс в тому, що нам щось дають, так, ми щось беремо, добре таке для нас, вже це не так сприймається якось негативно чи болісно, там ще щось. А звичайно, коли переходимо на літній час, то нас цю годину забирають. Відповідно, щось нас забрали, психологічно людина відчуває. Значить, щось зі мною буде не те. Але з іншого боку, психологічно, якщо поглянути на цю ситуацію, коли ми переходимо на зимовий час, попереду нас очікує так, холодна літо. Зима. А коли переходимо на літній час, попереду нас весна очікує, літо. Начебто інший настрій має бути. Ну, не всі, звісно, люблять літо і так, там, не люблять зиму. І не всі ми просто так далекоглядно можемо от подумати про це позитивно. От ми є в моменті, все, в нас, нам дали щось, або в нас щось забрали. Ну, це така психологічна моя думка. А насправді, якщо брати фізіологічно, так, зміни якби трішки відбуваються. Ну, ці зміни, насправді, вони не такі прямо вже кардинальні, як, можливо, там хтось думає чи описує це все. Вони доволі короткочасні, вони мають пристосувальний характер. Зокрема, дійсно, важче адаптовуватись діткам там дошкільного віку, молодшого шкільного віку, все-таки в них більш такий от режим налагоджений. Так? І люди, які вимушено мають якісь такі теж ранні пробудження, там, чи це робота зобов'язує їх, так, певна якась діяльність. А там люди пенсійного віку, так, пов'язують, якби, що там ризик серцево-судинних захворювань зростає, але насправді, от я в інсультному відділенні попрацювала доволі тривалий час, да, в ургентному. Ну, ви знаєте, якось такої тенденції не було помічено. Можливо, статистика це відслідковує, так. Але не було помічено, що от перейшли, і все, кількість інсультів пішло там цей час більше. Що можна порадити тим людям, які страждають від цього? Я спеціально перед ефіром почитав декілька коментарів під статтями, і це абсолютно однакові коментарі і влітку, і взимку. Абсолютно однакові люди пишуть, навіщо це робити, ось перейти на літній час і залишити так, перейти на зимовий і залишити так, навіщо це роблять. І коментарі, я, мабуть, жодного коментаря не зустрів, це не значить, що їх нема, які б підтримували, добре, перехід зробили, перехід назад зробили, добре. От більше критики цього, що можна порадити людям? Так, більше критики. По-перше, це просто прийняти факт, що якщо ми живемо в Україні, в державі, в якій на законодавстві от переводять цей годинник, якби це є така в нас ухвалена, такий от момент цей, от є, він є, все. От. І просто скоригувати вже індивідуально те, що від нас залежить. А що від нас залежить? Ми можемо, наприклад, протягом того ж самого тижня, за тиждень до того, як переведуть стрілки назад, просто щодня от нас є в запасі, наприклад, 6 днів. І щодня в нас 60 хвилин. Щодня ми совуємо просто час пробудження і час засинання на 10 хвилин, наприклад. Ми лягаємо на 10 хвилин раніше, відповідно, ми наводимо і будильник на 10 хвилин раніше. Це можна розтягнути навіть за 2 години, хто такий вже прям свідомий і хоче прям все війти з комфортом таким. От. Така от, як на мене, така логічна схема. От. Щоб підготувати організм. Можна також мінімізувати важливі якісь справи на ранок цей, коли от буде переведений годинник. Якщо це, зазвичай це ж у нас перехід, якщо це у вас неділя робочий день, то там підготувати завчасно якийсь одяг, все, що сніданок, щоб ви менше, якщо навіть ви довше трішки поспите, щоб ви менше часу витрачали на якісь ці побутові моменти. От. І, можливо, навіть знайти якусь таку для себе, власне, для себе мотивацію індивідуальну.
на от я встану раніше, я там щось для себе зроблю, там, ну, от, чи, можливо, на що часу ніколи не вистачає. Тобто, але це ще було особисто лише для вас. Тому що якщо це так для когось треба встати щось зробити, це не працює, на жаль. От те, від чого ви отримуєте задоволення? Суто фізіологічно, що відбувається в організмі, коли ми хочемо спати? Ось наступає певний час, для кожного, мабуть, він різний. Що саме відбувається в організмі? Так, взагалі сон – це такий, це зміна так званих таких циклів – бадьорість і сон. Бадьорість і сон – це взагалі такі дві сторони медалі одного і того ж процесу. І насправді я хочу почати розказувати не з сну самого, а з стану бадьорості. Тому що, в принципі, день-ніч – це день – це наявність світла, а ніч – це відсутність світла, по суті то. Так. Так, і от якщо в нас є стан бадьорості, тобто він у нас розпочинається з будь-якого сенсорного подразника. Тобто це звук, наприклад, чи світло, чи якийсь там різкий запах може бути, так? І коли у нас тоді у нас активуються вже певні структури мозку, які в свою чергу виробляють певні речовини, які діють на мозк активно, тобто мають активуючу дію. От. І ці речовини, вони, ну, і тоді людина, ну, просинається, вона встане цього. І як же нам, от ми можемо, да, там, працювати, щось робити, як же ж все-таки той сон у нас наступить, що ми зрозуміємо, що ми втомилися, хочемо спати, окрім того, що там сонце наше буде сходити чи заходити. А справа в тому, що коли людина працює, неважливо, ну, там, більше, тим паче, якщо вона фізично працює, ми ж використовуємо енергію, так? Використовуємо так. Нашу АТФ. І в цьому процесі з АТФ вже утворюється так звана речовина аденозин. Ця речовина, відповідно, тобто чим більше ми працюємо, тим більше енергії використовуємо, тим більше цього аденозину утворюється. І в певний момент, тобто є у нас ресурс, запас енергії той, що ми використовуємо на зовнішню нашу діяльність, так? А є так званий недоторканий запас нашої енергії, який йде тільки на внутрішню роботу внутрішніх наших органів. І от коли цього аденозину, там певна кількість у нас вже утворилася, тобто ми вже енергії чимало використали, так? Цей аденозин уже в свою чергу запускає певні теж структури мозку, які виробляють, вірніше, які блокують уже цю активну, активуючу систему і відповідно запускається гальмуюча дія на кору головного мозку. От. І коли запускається вже у нас, ну, гальмівна дія, паралельно ще нашою шишковидною залозою епіфізом виробляється так всім відомий такий нейромедіатор, як мелатонін. Всі його, в принципі, знають, і навіть знають. Думаю, самостійно десь собі там в аптеках чи на Ехербі замовляють, так, приймають. Хоча я хочу відразу трішки ремарку зробити, що не такий цей препарат, саме штучний, так, мелатонін, він не настільки безпечний. Він, насправді, є і гепатотоксичним препаратом. Тобто тут потрібно з обережністю його приймати і, ну, теж лікар має тільки призначення, бо він знає, в яких випадках він саме подіє. Ну, це такий відступ трішечки. Так ось, вернемося. Той самий мелатонін, ну, починає вироблятися, а він уже виробляється тільки в залежності від того, світло на вулиці чи темно. Він починає в нас вироблятися з початком сутінків. Пік його досягає синтезу між 12-ї ночі і 4-ї ранку. Ну, і відповідно, після 4-ї ранку він вже світанком знижується. Що нам дає мелатонін? Він насправді діє дійсно заспокійливо на нервову систему, тим самим нас зберігає від стресів, також попереджає старіння нашого організму. Чому от дійсно, коли ми можемо об'єктивно побачити, коли ми не спимо багато там ночей, да, недоспані так звані ночі, ми об'єктивно бачимо там на своєму обличчі, якісь зайві зморшки з'являються, все таке. Тобто це от все той самий мелатонін, так сказати. Коли відбувається вже гальмування, да, на кору головного мозку, спочатку у нас наступає так звана дрімота. Але дрімота – це ще не сон. Потім, коли вже ми начебто трішки заснули, так званий швидкий, так званий поверхневий сон. Він теж не вважається ще сном. А вже насправді сон наступає, який складається з двох таких фаз, циклів. Це цикл такий. Це фаза повільного сну і фаза швидкого сну. І вони чергуються. Так, оці дві фази чергуються. І таких, дивіться, оцей цикл триває, він приблизно півтори години триває. Один цикл. А таких циклів за ніч може повторюватися від 4 до 6. І що ще важливо, що в першій половині ночі, там десь до першої, до другої ночі, виробляється саме, ой, в циклі превалює, переважає саме фаза повільного сну над швидким, да? А в другій половині ночі вже
переважає більше все-таки фазі, фаза швидкого сну. Швидкий – це коли ми бачимо сни. Так, і коли вірно. Очі швидко можуть під повіками. Так, сни ми там дійсно бачимо. Але хочу просто сказати, чому от дійсно важливо, ну там лікарі всі там кажуть, що краще лягати, ну щоб це було до 12-ї ночі, якби щоб ми захватили от більше цього повільного сну. Що він нам взагалі дає, цей повільний сон? Насправді, повільний сон, він дозволяє фазу повільного сна, наш мозк переключається із зовнішньої цієї діяльності, коли ми, ну, сприйняття у нас іде зовнішнього світу, так, на переробку інформації внутрішнього нашого стану, тобто роботи всіх органів і систем. Тобто він якби коригує їхню роботу, скажу, тобто якісь несправності він там, образно кажучи, виправляє, так? От, і тому люди, які лягають, наприклад, пізно спати, так, і встають пізно, вони то висипаються, там сплять там по 8, по 10 годин, начебто тривалість, ну, не страждає, так? Але насправді вони, йде обкрадання цього повільного сну. І відповідно вони будуть мати більше якби розладів, от функціональних розладів саме в системі органів, тобто з таких. А вже в фазі швидкого сну, так, ми дійсно бачимо сни, і там відбувається, там би мозок, якби, образно кажучи, просинається, але він не прокидається зовні, а внутрішньо. Тобто він аналізує свою роботу ж. І відбувається от переробка інформації тієї, яка людина отримала за добу, за день. Тобто, і якась інформація стирається повністю, якась залишається в нас, фіксується в довготривалу пам'ять, так? Якщо людина, наприклад, виспалася, в неї були в рівноцінності, чергувалості фази сна, і в неї було достатньо цього швидкого сну, вона буде прокинеться в такому, якби, стані, тобто її пам'ять буде очищена, скажімо так. Кошик її буде прибраний від сміття, і туди можна буде знову закидувати, якби щось закидувати, інформацію. Вона буде тоді, увага в неї буде, пам'ять, це все буде активне і продуктивне, скажімо так, зберігатися. Тому ці фази сну такі, я так трішки акцент на цьому зробила, бо дійсно важливо, тому що багато пацієнтів звертається, і коли їм розказуєш, кажу, це не дитячий садок, лягати, наприклад, спати там о 10, ну, об 11 вечора, кажу, ну, так природою, на жаль, задумано. Якщо ми говоримо, вже торкнулися теми здорового сну, скільки він має тривати? Здоровий сон має тривати хоча б, ну, 7-8 годин зазвичай. От. Але, знову ж таки, ці 7-8 годин, вони мають бути плюс-мінус рівномірно розподілені на першу і на другу половину ночі. Тому що, якщо, кажу, що людина лягає пізно і встає пізно, вона там обкрадається такими-то фазами сна, тобто вона вже в неї, наприклад, там внутрішні органи будуть давати збій, скажімо так. А якщо людина навпаки лягає рано і просинається рано, там серед ночі, так, от її мозок не встигає, скажімо так, очиститись від інформації зайвої, теж вона буде вставати на ранок така ще не виспана. Тобто має важливість, не, навіть оці індивідуальні біоритми, вони трішки йдуть все-таки другорядні. Оці день-ніч природні, вони мають все-таки перевагу. Чи можна якось навчитися швидко засинати? Ну, і що робити перед сном краще? Ну, навчитися, скажімо так, можна не то, що навчитися, не навик зробити, а просто можна організовувати так свій стан бадьорості, да, щоб ви вже до сну приходили, ну, могли швидко засинати. Тому що, як я почала розказувати стану бадьорості, так само нам треба починатися з самого ранку цим всім займатися, скажімо так. Тому що, якщо це будуть надмірні хвилювання, тривожність, там і все таке, звичайно, це буде провокувати вже довше засинання. А для того, щоб, наприклад, нам швидше заснути, так, потрібно бажано виключити там тяжкі фізичні навантаження за 3-4 години до сну. Ну, зараз це трішки важкувато, бачите, особливо людям там молодого віку, активного, які ходять до спортзалу після роботи. От, але взагалі так от рекомендовано. Ну, звичайно, не вживання кави, якось непереїдання. От, і таким чином ми можемо себе привчити. Привчити, звичайно, можна. Все це тіло звички, це однозначно. Чи є якийсь сенс у тому, щоб засинати і прокидатися в один час в робочий тиждень? Є сенс, дійсно. Це от такий ваш буде внутрішня дисципліна, да, внутрішній графік, і ваш організм насправді скаже вам велике дякую. Як і психічний, так і фізичний стан.
Чи є якась залежність від того, наскільки активний фізично був день на засинання? Тобто, якщо там весь день працювати, втомитися, там на ногах бути, то швидше заснеш. А якщо це був вихідний день, там валяєшся на дивані, дивишся серіал, навіть з квартири не виходиш, тобто фізичні навантаження невеликі, і чи буде від того засинати гірше? Так, дійсно буде, тому що, як я вже казала, що більше буде використовуватись енергії, більше ЕТФ, більше виробиться ту звану аденозину, і швидше включиться ця гальмуюча дія на кору головного мозку. Відповідно, дійсно людина, яка там тяжко фізично працює, вона дійсно прийшла вже там з городу, все себе зняла і вже все, може не встигне помитися, бідна вже падає спати. А якщо ми цілий день там менш фізично активні, дійсно ми можемо довше зберігати оцей свій ресурс такий активності. Ми швидше, вірніше, пізніше підемо до сну. Угу. Якщо є можливість у дорослої людини поспати в день, ну, наприклад, в той же вихідний день, нема чого робити, поспати. Чи варто це робити? Ну, взагалі в день поспати. Якщо у неї не порушений сон нічний, так, звичайно, людина собі може спокійно відпочити. Якщо це, наприклад, в неї вихідні дні, то чому б і ні? Але якщо вона бачить тенденцію, що, наприклад, якщо вона поспала в день, на вихідний навіть день, але вночі їй важко заснути, то краще цього не робити. До якої години краще оцей денний сон провести? Ну, немає насправді таких критеріїв і навіть немає тривалості, там, щоб це обмеження були там, чи 20 хвилин, чи 2 години. Ну, тобто, скільки спиться? Так, скільки спиться. Головне, кажу, щоб від цього не страждав нічний сон. Все індивідуально і за комфортом. Угу. Якщо не вдалося вночі поспати скільки треба, там, ну, наприклад, 6 годин поспали ми вночі, то чи може ось ці 2 години, які ми поспали в день, скажімо так, бути додані до загального здорового сну 8 годин? Якщо... Ну, тобто, доспати те, зрозуміла, що не доспав вночі в день. Так, якщо чи це так? Епізод, наприклад, дійсно, що в людини були якісь там обставини, що вона не виспалась вночі, то так, можна. І знову ж таки, я думаю, що в цей день вона повинна заснути нормально. Але якщо це дійсно, якщо це порушення вже сну, безсоння, то ми не допускаємо до денного сну, тому що ми так ніколи не доб'ємося нічного сну, нормалізації. Чи можна виспатися наперед? Так, знову ж таки, епізодично. Ну, знову, поспати 10 годин сьогодні, а завтра менше. Я думаю, так, як і наїстися не можна наперед, на 10 годин вперед, так і виспатися. Єдине, що, звичайно, якщо вам має бути якась поїздка вночі, ви маєте бути за кермом, уважний, от все, воно необхідно, так? Звичайно, то водієві необхідно поспати, це продовжить його стан бадьорості, однозначно. Цей денний сон, він чимось корінним чином відрізняється від нічного? Так. Чи так само фази ці є? Ну, фази так є, звичайно, не в такій там вони тривалості тривають, це раз. І по-друге, це важливий дуже фактор, що мелатонін виробляється природній лише в нічний час. Коли світло. Так, коли світло. Навіть якщо людина спить в день, мелатонін у неї не виробляється. Але все одно вона якось засинає? Засинає, так. Ну там трішки інші вже, якби мелатонін – це не єдина гальмуюча система. Угу. Є там ще гамма-амінокислотна кислота, яка ну, величезну роль в першу чергу відіграє, тому там більше йде уже гамк регулює. А сам мелатонін, на жаль. Якщо за якихось певних обставин треба побороти сон, ну, людям певних професій, наприклад, як це краще робити, щоб собі не нашкодити? Ну, або там, хтось там просто вночі. Ну, зараз так, комендантська година, можливо, цим складніше, але там колись молодь там, на дискотеки ходила, вночі не сплять. Як ось так не спати, якщо є така потреба? Ну, на мою думку, мені здається, просто якісь енергетичні так напої по типу кави, тому що в будь-якому випадку організму буде шкідливо. Вже не сон, навіть не вживання ніякої там кави, але якщо от потрібно вже не спати, кому допомагає кава, так. Ну, є певні ще препарати, які дійсно для от людей, які там позмінно працюють, їх якби пропонують. Ну, я, чесно, на собі випробувала раз. Ефект, да, відразу ти такий бадьорий, ти так хочеш все робити в тебе, не то, що друге, третє, п'яте дихання відкривається, але потім і важко ж заснути потім вже, після чергування було. А от як правильно відпочивати людям, які ось працюють позмінно, наприклад, доба три? От сьогодні маю не спати всю добу, але завтра дається три доби, щоб на роботу відпочити, не виходити. Так. Чи спить ця людина довше?
наступного дня після зміни? Дивіться, насправді фізіологію нашу допускається, що в тиждень людина може не спати дві ночі. Тобто вона не може не спати дві доби, це допускається. Чому так і гігієнної праці і запровадили ці чергування? Доба через троє, щоб за сім днів там не було більше двох діб. От, тому і з власного досвіду скажу, що так, якщо ти цілу ніч от, чергування прийшла, в день я не сплю, бувало таке, що дійсно і вночі ти не спиш, і знову ж ти ще в день не спиш, от, ввечері просто лягайте раніше спати. Ну ось і все, це така от власна моя навіть порада з власного досвіду. Якщо... Можна в день десь там трішки, якщо є можливість, хоча, ну чи варто, краще вже от годин 8 навіть лягти ввечері спати. Ну от, якраз захотів запитати, якщо хочеться спати, але рано спати, ну, рано від того графіку, коли ти звик. Да, раніше ви все рівно... Хочеться о 9 спати, так. Вже позіхаєш і... Так, краще... навіть, да, раніше, краще ви вже раніше прокинетесь там на якийсь там час, хоча я не думаю, якщо після такої роботи. От. А взагалі, кажу так, ми можемо не спати до двох діб тиждень. Сова чи жайворонок, від чого це залежить? Ну, якщо це не продиктовано професією, наприклад. Хтось лягає рано, просинається рано, хтось пізно і пізно просинається. Угу. Це якось запрограмовано генетично? Ну, можливо, і трішки якби генетично щось є, але я все-таки схиляюсь до того, що це діло звички. Я теж колись себе вважала совою і теж могла довго до ночі щось робити, щось ходити. Єдине, що я помічала, що після 21-ї години мої рухи ставали сповільніші і мислення теж таке собі. Да, але, слава Богу, діти ввели корекцію в цей режим. І я себе перепрограмувала, скажімо так, на жаворонка, я тепер лягаю разом з дітьми там о 9-10 вечора, так, і вже о 5 ранку я можу без будильника навіть прокидатись. Тобто, як на мене, це така більше звичка, тому що навіть люди, які працюють, да, якщо це зв'язано з роботою в інших часових поясах, то вони, бачите, теж перелаштовуються, хоча, наприклад, цього вони спали вночі, а тепер не сплять. А ті, хто, в принципі, так звані сови, то, значить, у них немає жорстких якихось обмежень просто, ну, в людини, мені здається. Недосипання, до чого воно може призвести, якщо воно постійне? Ну, людина там 5 годин спить і все, там 6, так, не в нормі. Чим це може бути погано для здоров'я? Це може бути як погано і для психічного здоров'я, коли в людини буде надмірна там емоційна лабільність. І це, в свою чергу, ж і погано для соматичного стану. Тобто, йде порушення функцій дійсно органів і систем наших, дають збой. І серце, там, і шлунок, ну, от, просто наші внутрішні органи. Тому що немає цієї фази, там, недостатньо фази повільного сну. Так, так само концентрація уваги, звичайно, це логічно, що вона буде страждати. Тому що фаза швидкого сну теж страждає, якщо це буде ранішнє пробудження, людина серед ночі прокинулась, 2 години ночі не спить. А після там часу ночі йде превалювання саме швидкого сну, так? Тобто її голова не очислилась, пам'ять від такого непотрібної інформації. З недосипанням розібралися. Чи існує таке поняття, як пересипання, якщо людина спить там 9 годин, 10 годин? Якщо, в принципі, людина після цього себе комфортно почуває, от немає дискомфорту ні на рівні емоційному, ні на рівні фізичному, будь ласка. Тобто, ну, класно, спить та й спить. Єдине, що є такі, так звана мігрень вихідного дня, виділяє таку мігрень. Тобто, коли людина всі дні прокидається там по будильнику вчасно, так, а потім дозволяє собі навіть там на годину-дві переспати, то такий, коли людина пересипає, може провокувати напад мігрені. Так і називається, мігрень вихідного дня. Ну, таке буває. І такі поняття існують. Так, такі поняття існують. Чи залежить, ось якщо трохи повернутися до сов і жайворонків, чи залежить від віку це? Тому що часто доводиться чути, що ось там люди старшого віку прокидаються раніше зранку. Вони зранку встають дуже рано. Ну і так само рано лягають спати. Так. Ну, взагалі, просто в них така є фізіологічна особливість. Так як мелатонін виробляється епіфізом, так, як я сказала, то цей епіфіз з віком, він звапнюється. І ну, зменшується в розмірах, така інволюція його наступає. Відповідно, цього мелатоніну виробляється менше. І тому в них такі бувають ну, порушення ну, сну. І, зокрема, і там прокидання ранішні, так.
От. А ще фізіологічно мелатонін також зменшується його вироблення в підлітковому віці. Тому, в принципі, ми не можемо так уже строго судити наших підлітків, що вони там до ночі сидять в гаджетах і нічого не слухають, і не хочуть спати. Да, насправді, в них просто теж того мелатонину виробляється менше, а в діток його виробляється більше, тому не сплять більше. Доводилося ще читати, якісь чаї рекомендують, теплі ванни так, перед сном приймати. Наскільки це ефективно? Чи варто це робити? Але якщо сон і так в людини здоровий, то чи варто ще це робити? Насправді так. Це існує так звана гігієна сна, називається. Це коли ми там, є такі чіткі інструкції, там за 2 години до сну у нас прогулянка вечірня. От якщо ми лягаємо, наприклад, о 10 вечора, то о 8 вечора ми маємо вийти на прогулянку, з 8 до 9 гуляємо, в 9 прийти, там, пів 10 там, прийняти теплий душ, пів 10 прийняти теплий чай, і йдемо до сну. Ну, це так в ідеалі. Звичайно, що мало хто такого притримується. Ось. Але якщо в людини здоровий сон, то, в принципі, це означає, що в неї налагоджений оцей режим. Насправді. Можливо, десь, звичайно, що він не такий строгий, є свої погрішності, відхилення і все. Але, звичайно, це можна і робити і при здоровому сні, коли у вас немає порушень зі сном. Що говорити про будильник, який будить? Він же не завжди будить там, де закінчується певна фаза сну. Так. Це може бути раніше або пізніше. Чи варто користуватися будильником, чи можна пристосувати свій організм до того, щоб прокидатися взагалі без нього? Але, звісно, якщо це не шкодить робочим моментам, якщо є можливість там трохи там хвилин 10 більше поспати зранку. Я думаю, так, оцей рефлекс, він виробляється обов'язково. Якщо ви протягом певного часу наводите собі будильники, встаєте, і при умові ті, що ви ж і лягаєте, вчасно. Хоча, зазвичай, можна трішки пізніше лягти, все рівно прокидаєшся, у тій годині. Теж, рефлекс виробляється, і теж діло звички, насправді, я можу, кажу, за 10 хвилин до будильника самостійно прокидатися. Рекламують такі годинники, смарт-годинники, так, в яких є функція пробудження якраз в якісь моменти. Як це працює взагалі? Це якась програма знає, яка фаза сну у нас іде? Так, я так розумію, що це я не поглиблювалася. Біоритми, можливо, якісь? Так, досліджуються якісь там біоритми. Тобто це все, по-перше, серцебиття наше ж досліджується, дихання. От, такі параметри, вони свідчать про те, в якій фазі сна, наприклад, людина зараз перебуває. І дійсно, це такі доволі, я вважаю, розумні додатки там, чи пристосування, які дозволяють людині в певній фазі сну прокинутися, і вона, скажімо так, швидше прокинеться. Так буде краще? Я думаю, так. Хоча я не користувалась таким. Що треба зробити після пробудження? Неважливо, будильник був чи нема. Ось ми відчуваємо, що ми пробуджуємося. Це знов-таки світло впливає, так? Вже мелатонін закінчує вироблятися. Закінчується мелатонін, так. Діє його закінчується. Подразник уже нас активується мозок, уже так. Активуюча система. Працює. Що зробити ось, поки ми прокинулися? Чи варто одразу вставати і йти в душ там, чи все-таки можна там трохи повалятися, підтягнутися? Можна, знову ж таки, як хтось звик. Тобто, якщо вам зручно просто полежати ще декілька хвилин, поніжитися в ліжку, будь ласка, ніхто цього не забороняє. Єдине, якщо ви сумніваєтесь, що ви другий раз не заснете, то вже підстрахуйте себе повтором будильника. А так, хто, можливо, зразу будильник прокидається, він відразу себе, від самодисципліни такої внутрішньої, я думаю, залежить. Тут немає таких чітких якихось обмежень. Головне, щоб, людині було комфортно все. Чому люди страждають на безсоння? Які фактори? Насправді, безсоння, воно поділяється на первинне і вторинне безсоння. Що таке первинне? Первинне безсоння – це коли ми не спимо, причиною є якийсь фактор фізичний. Тобто, знову ж таки, це звук, це світло, так, це якась там, це храп може бути, хропіння. А вторинна, вона обумовлена вже якимсь захворюванням. Чи то, наприклад, тривожний розлад, так, людина тривожиться, не може, чи депресивний розлад. Це психічні якісь захворювання або соматичні. Наприклад, захворювання там серцево-легеневої системи чи дихальної, коли людина там, чи в неї задишка, коли вона лягає, чи кашляє, так, вона, звичайно, буде не спати. Тому ось такі моменти оці грають роль.
Первинна чи вторинна? А як лікується в цьому випадку безсоння? Тут теж, якщо це первинна, якщо це звук, і це ми снодійні препарати, якби спочатку не призначаються. Це гігієна сну, і це так звана тактика, там є поведінково-когнітивної терапії. Я коротко розкажу, просто це людина, коли там, наприклад, вона в 11 лягає. Вона лягла 15 хвилин, не заснула, наприклад, дивиться на годинник, ага, пройшло 15 хвилин. Вона встала до кінця години цієї 11-ї, вона просто бодрствує, так сказати. Mm-hmm. Ну, єдине, що не включати яскраве світло, бажано таке все. Потім о 12-й годині в неї друга спроба. Там о першій ночі, наприклад, треба. Тобто, така, скажімо так, і це може бути декілька хвилин, о декілька годин. Звичайно, що пацієнти, вони зляться на, і на лікаря, і на себе, і на всіх, але таким, скажімо так, ізмором можна добитися, да, здорового сну. Тобто, ми собі режим цей робимо. От. А вторинна... Вторинне безсоння, яке обумовлено якимось захворюванням, звичайно, ми спочатку лікуємо захворювання. Якщо це депресія, ми обов'язково даємо антидепресант і, звичайно, ми призначаємо вже снодійне. От, якщо це тривожний розлад, ми теж протитривожні. От, ну, там моменти по теж розподіляємо. Якщо людина не може швидко заснути, у неї переважає тривожний компонент. Якщо ж людина швидко засинає, але прокинулась там в 2 години ночі, да, не може заснути більше. Тобто у неї ранішнє пробудження, у неї порушене пробудження не таке, як потрібно, а рано вона прокинулась, так, то це... Ну, депресивний буде вже такий компонент. Ну, звичайно, якщо це там патологія дихальної системи, то ми лікуємо в першу чергу. Цю. Причину лікуємо. Причину, так. Ну, і відповідно ще ж теж, які порушені структура сна, наскільки порушена. Тобто, так, це засинання порушене, це сам сон. Наприклад, людина засинає, прокидається. От, і це прокидання саме, так, ранішнє. Тобто, ну, і відповідно препарати є короткої дії, середньої дії і тривалої дії. Тобто, ну, і по вираженості ми теж. На вашу думку, наскільки постійні тривоги, які бувають зараз, ну, взагалі, і впродовж дня, і серед ночі бувають тривоги, наскільки вони вплинули на сон чернігівців, українців? Звичайно, вони дуже вплинули. Вони як фактор, тут взагалі вже два безсоння ми розбираємо. І як первинне безсоння, внаслідок того, що ми чуємо звук різкий, звук доволі неприємний, правильно, він нас будить раз. І по-друге, це тривога. Це вже як відразу у нас виникає тривога. Ми не можемо вже ні заснути далі, нічого. Звичайно, це негативно і тільки негативно. Пані Юлія, на завершення нашої розмови, все-таки підсумовуючи її, як можна налагодити сон, щоб спати здорово? Так, налагоджувати сон ми будемо знову ж таки з нашого стану бадьорості, з самого ранку. От ми прокинулись, і ми собі сказали, ура, я живий. І хоч і стрілки годинника перевели на годину вперед, але це значить, що скоро літо, це класно. Встати, випити склянку води, на день розставити більш-менш правильно пріоритети, про другорядне ми хвилюємося менше, більше насолоджуємося оцим теплом, да, прогулянками взагалі по вулиці, неважливо, на городі, ще десь. От. І, звичайно, до сну ми теж будемо не пересиджувати головне ще, не засиджуватись довго. І на ранок тоді ми за ніч ми будемо отримувати повноцінно фази сну і повільного, і швидкого. І на ранок ми знову будемо прокидатися от виспаними, і відповідно у нас буде і настрій гарний, і головне перезавантаженими. Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про сон і його особливості. В нинішніх умовах гостею студії була лікар-невролог Юлія Томіліна. Дякую вам. Дякую. Полудень на Чернігівській хвилі.